Так от, першим ділом ми відключаємо воду. Другим ділом ми спускаємо бачок. Всі Андрію допомагають. Перший головний його помічник – синочок. Та не... Ні. Кіт, тобі теж цікаво? А, ти вже спустив? Давай. Ви бачите, яке там окиснення? Тут кіт вовсю лізе. Дивіться, як він стоїть. Це капець. Кіт, ти готовий вчитися ходити на туалет? Дивіться на ці лапки. Ці маленькі лапки. З когтиками. Боже. Як стоїть. В общем, отакі от джесі. Отам Андрій зараз буде... Оці болти відкручувати. Один відірвали, що роб. Я перегни просто на... Тут не нас тимарк. Один перегни, він дає з того боку. Доску губцями піддіває. І крутить. Відкрутився. Відкрутився? Так. Там трошки зараз потече. То, в общем, вся і ржа, і всяке таке. Зразу. Ура! Щось воно далі не тече. Дивно. Бачок знятий. Добре. З тим ми розібрались. З того зняно, яке воно ужасне. Я забув про свої ті штучки. Та ладно, все йде. Тут все тече. Андрій все злив. Ага. Дивимося, що тут. Зсередину не дивимося. Отак от виглядає штука. Вся сажа, все неприємно, все, що повитікало. Ужас. Тепер треба відкрутити унітаз, який стоїть на плитці. І зняти його. Не відкручувалося. Я не взяв болгарки, що тут нарізати паз і викраткою прийшлося розламати. Думаю, це найгірший випадок. І коли лінь їхати по болгарку. От. Отак зливається вода в туалеті. Знімається туалет і отак от зливається вода. Я думаю, що ні. Ні? Може і так. Ми просто не знайшли відео на ютубі, як зливати воду. Ну, в общем, не для слабонервних, люди. Оце зараз будемо все відмивати. Знаєш що? Отак от. Я зараз, напевно, той рукав знімаю. Ми купили ось таку ж гофру. Ти, козьол, виліз собі на стіл. Раз я на кухні, я король. Зараз я його піду сварю. Купили ось таку гофру, зараз Андрій буде намагатися щось міняти. Ой, запам'ятайте цей вид. Зараз ми попробуємо його трошки змінити. Я хотіла познімати, коли буде ну зовсім гарно, але тут, бачите, все знов понаставлено. Будемо зараз пробувати. От сюди підключати унітаз. Наш романтичний друг. У нього там така ззаду досить цікава дирка. Тут ножниці є на столі, зай. Тобі ще знадобляться рукавички. Може, але зараз не. Даза, є ножниці. Набагато легше буде ножницями, повір мені. Бачите, я йому завжди, коли він щось таке розпаковує, кажу, зай, візьми ножниці. Віця, берете ножниці. Отак от прорізаєте. Чик-чик-чик-чик. І донизу. Чик-чик-чик-чик-чик. Що, він сопротивляється? Ну він завжди сопротивляється, коли я щось пропоную. І що піднімати? Піднімаєш кришку і збоку нажимаєш там всередині. Опа. Ля-па-да! Ти навіть не попробував посидіти. Давай.
Вони однакового всі, я ж тому питала. Ні, не деньки, то добре, тому що якраз, щоб геморрою не було, то щоб були деньки. Слухайте, Андрія, поганого не порадить. Дивись, ми можемо туди сюди рахувати, як тобі хочеться. Мені хочеться подальше до стіни. Ну дивись, ми можемо подальше, наскільки гофра поможе. Ну от, чим гофра далі дасть, тим і добре, коротше. Чуть-чуть у нас тут кипиш. Кипиш, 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 опа. Ні, він по розміру як той. Такий самий круглий. Ми не навмисно купили теж круглий. Ну просто я хотіла квадратний, але підвісний. Ну коли є вибір, да? Між квадратним підвісним і 6 місяців чекання. Ставити, да? І звичайним круглим стоячим вже. То краще стоячий вже. Да, на глаз. Може в дирки там попадеш десь, може ні. Не треба дирки, я собі просваю. От так. Боже, перша рука. Ото такі дирочки. Перша рука? Так, да, я засунула, бачите, тут такі дирочки. А що означає перша рука? Той чувак цікавіше розказує. Він типу, о, зараз ще можна помацати, поки не насрано. Ну так? От, я помацала, поки не насрано. Бачите, основна дирка. Буде дуже велике відео про унітаз. От, і тут можна мити. Я шукала таке, де воно тут слітне і можна мити. І тут теж велика дирка. Отут внизу. Тихо, боже, ніколи не щупала там унітаз. Офігеть, як вагіна жіноча. Так, я буду розмотувати бачок. До себе не можна лізати. Я зрушив там. Але щось там плівка. Така класна середина, сифон. Дирки. А, це нажимати маленьке, велике для спуску. Отлично. Кіт, тобі нравиться? Кажи, мені не рухається. Ну що, поїхали. Дивіться, ніби все ок, так? Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да. Тобі зручно? Він там влаштувався. Він там лежить. Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да. Так і не поймеш? А як ваші коти вам допомагають? Просто не гор! Подивіться на цю морду, зай! Будь ласка! Ой, не можу! Ой, головою в дирку! Ну, зай, тільки щоб він шиї не зламав. Та він не зламається. Ой, Боже! Добре, все, давай я закрию. Що туди, як у ванну? Як ти там спати зібрав? Це нормально, як якраз для тебе. Ще злиєм воду і зашибісь буде. Ти глянь на ту морду. Довольний. Ще можна, поки ми тут. Головне, щоб він так не звик, знаєш, коли хтось накакає. Я в воді та збульк. На, там не цікаво. В общем, зараз Андрій прикручує шурупчиками унітаз до підлоги. А кіт сидить в унітазі, а я збоку спостерігаю. Спить, Боже. Як ти що спиш?
тут, в общем, у нас другий день. Наш шикарний унітаз. І прийшов тато. Допомагає трошки. Угу. Протираю. Протираю. Я можу тобі дати тряпочку. Тільки скажи, що будь тобі дати, я тобі все дам. Сподіваюся, туалет нарешті буде супер встановлений. Андрій його добре встановив, але є деякі нюанси, про які я не буду розказувати.